Доброго ранку. Сьогодні вже третя доба, як ми проживаємо у готелі Захабія. В принципі, готель нам сподобався, але номер достався трошки прохолодний. На вулиці дуже холодно, і в номері дуже-дуже холодно. Не очікувала такого, що буду мерзнути в Єгипті. Сьогодні прийшли на пляж. Ще воду не ходила, ось сижу у кофті, у штанях, таких, що я ходжу вдома на роботу. Брала їх, думала, може там, коли додому їхати. Ну, не очікувала, що я їх буду вдягати тут. Учора було дуже холодно якось на пляжі, я навіть не очікувала, що я залізу у воду. Ну, тут такий риф. Спускаєшся і попадаєш у якесь, я не знаю, царство рибок таких дуже гарних і здорових, і всяких. Ну, в готелі розваг таких сильно немає, анімацію ми якось ще й не бачили, що там, як. А сьогодні, може, сходимо ще у старе місто. Ну, так оце, вже і не так уж багато відпочинку залишилося. Місце тут гарне, але дуже вітряне. Я би сказала, що, мабуть, тут краще буде літом, а взимку так, прохолодно. Особливо зараз у ці два дня, учора і сьогодні, плюс 19 в день, а вночі там плюс 10. Тому дуже-дуже прохолодно, мерзнемо. Ось я зараз сижу на сонечку, то якось так, більш-менш тепло. І все-таки думаю, зайду поплавати. Віталік уже пішов у воду. Мала, чого ти не засмагаєш? Не можу зігрітися. Оце приїхали. Холодно. І дереться. Тут в Хургаді є така набережна. Маріна називається. Ось ми сюди прийшли, зараз пройдемось, глянемо, що тут є. Чесно кажучи, єлі її знайшли. Вже рази три були в цьому районі. І так щось не могли поняти, де вона знаходиться. Ну, що я тут бачу? Машин багато. А вон кораблі, яхти. Ресторан якийсь. Ну, красиво тут. Мечеть так. Оцей готель Марина тут на березі. Ось яхта піратська відправляється. Ну і всякі тут розваги є. Хочу розповісти, як проходять наші дні у цьому готелі Захабія. Що тут подобається нам, що не подобається. Так, як я і за Дексон Рома розповідала. Я трошки вже прихворіла, бо у кімнаті дуже прохолодно, навіть не можу зрозуміти, чому так. В принципі, на вулиці, ну, навіть якщо 19 градусів, ну, видно, так усе розраховане на літній період. Вроді і кондиціонери є, і на опалення там, ну, чомусь виставляємо, а він не працює на опалення. І дуже прохолодно в кімнаті. По відчуттям, ну, градусів, може, 14, отак, а може, 13. І така кімната, вона так гарна, велика, все, апартаменти, але знаходиться
на такій стороні, де сонце зовсім не попадає в неї. І віконця такі маленькі, що ну, все розраховано на те, щоб спасатись від спеки літом. А ось зараз дуже прохолодно. Надіялися, що сьогодні буде тепла погода. Ну так, на сонці вроді би тепліше, але сьогодні вітер сильніший. Хвилі такі на морі, доволі такі сильні. Приїхав тук-тук. Не знаю, буде він когось забирати. Водолази будуть час занурюватись у воду. В общем, прихворіла, уже вчора себе зранку погано почувала, ну якось так горло трошки побалювала, а ввечері піднялась температура, випила, хорошо, в мене були ліки. Ой, ну коротше говоря, зараз за що переживаю, що перельоти попереду, а у літаках такі сухе повітря і дуже дере горло, коли летиш, хоч би не почати там кашляти. Може, ще сьогодні сходимо в аптеку, якісь ліки куплю такі від кашлю, від горла, бо брала таке, ну, на всі випадки життя, а це якраз і не брала таке. Від температури взяла. Так що отак. І так, ну, їжа така середня тут, можна так сказати. Ну, так, як для Єгипту, воно стандартне таке всюди. В 10 годин йдемо на пляж. Тут сидимо десь до 12-ї, до початку першої години дня. Тоді йдемо до басейну, трошки посидимо біля басейну. У басейні вода холодна. Ну, так, тільки посидіти, трошки позасмагати чи просто понасолоджуватись гарною територією готелю. А потім десь у півдругої йдемо на обід. А десь ввечері виходимо у місто. Це вчора ходили у старе місто, там такий трешовий контент. Ну його не зйомкою не придаси, бо так людей не хочеться дуже близько знімати. Але це, ну, настоящий Єгипет. Так виглядає готель Захабія з боку. Вулиця тут якась проходить. Напроти щось схоже на якісь житлові будинки. А он дім якийсь вибите повністю вікно. Не знаємо, що там таке. Сьогодні вирішили прийтись до старого міста. Вийшли на вулицю якусь. Така тут дуже велика вулиця. Такий рух тут дуже-дуже сильний. Куча таксі, куча машин. Складно тут іти і переходити дорогу. По тій стороні базар, якийсь фруктовий бачимо, а попереду щось схоже на мечеть, ну і такі будиночки. Через дорогу бачу, що знаходиться якийсь автовокзал. Поряд багато різних будівельних магазинів. Дійшли до перехрестя і вирішили звернути у ліву сторону, бо Віталік захотів другою дорогою піти, щоб вийти до моря. Ця вулиця трохи тихіша. Чим далі проходиш, там починаються такі житлові квартали, і по ній більш комфортно йти. Отак потроху досліджуємо Хургаду, бо якщо сидіти просто в готелі, міста ти не побачиш.
Йдемо, перед нами Хілтон готель. Дуже-дуже великий. Ми вже давно вийшли з району Старого міста і дійшли до Хургада Сіті Центр. Таке тут фонтанчик є, сучасна будівля, але всередину ми не заходили. Через дорогу сучасний комплекс житлових будинків з парком розваг, а поряд є такі маленькі будиночки. Ось так у Хургаді скрізь. Отака краса природи, яхти стоять, і дорогі ж яхти. І поряд отака розруха. Трохи відвів погляд, а там зразу смітник. І з другої сторони дороги пустеля. І там якийсь жилий квартал. Ну і нарешті у кінці нашої пригоди, після 2 годин пішком, ми дійшли до такої цивільної набережної, де люди відпочивають увечері. Це таке місце досить симпатичне. Дуже цікаво там пройтися, але так, стрьомненько трошки. Це такі в нас поки пригоди. Так продовжили, ми ж на 2 доби знімали, і вчора продовжили знову через Booking. Підійшли на ресепшн, вони кажуть, а чого ви не від нас, а від букінгу, ми вам дешевше би зробили. Але так і не сказали, ну як, наскільки дешевше. І ще трошки прибирання тут зовсім не таке, як у Viva Charm, наприклад. Там так хлопчик старався, все прибирав, а тут такий нагловатий попався. Прибирання так собі, шампунів не доклав, там ще щось, підлогу не помив, але вже хоче якісь чайові требує. Я такого не люблю, якщо требують, бо якщо ти хочеш віддячити людині, то ти сам це зробиш. А якщо це так починають на тебе давити, то таким людям не хочеться нічого давати. Ну, це такий у нас відпочинок, уже скоро додому. Тому вже думками в Україні. Думала, що мені стане трошки краще, але щось не дуже себе почуваю. Тому йдемо в аптеку. Дорога тут проста. Від нашого готелю виходиш, поряд іде вулиця, і по ній прямо-прямо, десь хвилин 20, і виходиш на цю центральну дорогу. І тут якби центр, вчора бачила цю аптеку з фіксованими цінами, зараз хочемо в неї зайти у Хургаді вечором, так як і вчора. Рух, це як звичайно, кінець робочого дня. Ось так назва аптеки. Зараз зайдемо, чи вона тут є. Оце, вроді би, як должны бути фіксовані ціни. Зайшли ми в ту аптеку, все-таки це була ось ця аптека з фіксованими цінами. Купила ось цілу кучу лікарств, ліків, якісь від простуди, щось, льодяники, від горла препарати. В Мілані вітамін D взяла. Ну, це таке вийшло по чеку. $228 Ліки тут недорогі. Підписуйтесь на канал. Лайк – це не складно, а мені приємно. До нових зустрічей!